дивитесь «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТВ». У Луцьку горів храм. У Харкові затримали інформатора РФ. Президент України заявив, що війна з Росією переходить у новий етап. Слава Україні! Ефірі «Підсумки дня» 4 травня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. У Луцьку вогнеборці ліквідували пожежу в церкві. Про це повідомляє головне управління ДСНС України у Волинській області. Так, 4 травня об 11:13 до служби 101 надійшло повідомлення про пожежу на даху входу в церкву, що розташована у Луцьку на вулиці Глушець. Як з'ясували рятувальники, осередок пожежі знаходився ззовні на даху входу в церкву, але у храмі створилось задимлення. На майданчику біля храму був встановлений підіймальний кран зі спеціальною платформою для проведення монтажних робіт. Отож, для оперативної ліквідації пожежі вогнеборці скористались цією конструкцією та подали на гасіння водяний ствол. Працювали в апаратах на стисненому повітрі для захисту від диму. На місці події працювали 5 одиниць техніки. Пожежу ліквідували оперативно. Для цього довелося провести і розбір будівельних конструкцій на даху над входом в церкву. Ніхто не постраждав. 13 книг, виданих на початку ХХ століття, а ще дві медалі, які можуть мати історичну та культурну цінність, вилучили з багажу водія на посту у Стилух. Як повідомили у Волинській митниці, це вже другий випадок схожого правопорушення, виявленого на зеленому коридорі пункту пропуску впродовж тижня. Порушником, який намагався вивезти антикваріат за кордон без належного дозволу Міністерства культури України, став громадянин Естонії. Митники передали їх на експертизу науковцям, а до правоохоронних органів скерували повідомлення про ознаки злочину. У Луцьку трапилося ДТП за участю двох автомобілів. Як повідомили очевидці у телеграмі, автопригода трапилася ввечері 3 травня на кільці біля стадіону «Авангард». Зіткнулися два легковики, одне із них – авто служби таксі. Автівки зазнали механічних пошкоджень. Чи є постраждалі, не повідомлялося. Луцьк святкує Великдень 2024. До кафедрального собору Святої Трійці прийшли тисячі лучан, щоб освятити свої великодні страви. Детальніше у наступному матеріалі. Великдень 2024. У Луцьку віряни розпочали святкування одного із найважливіших християнських свят – Воскресіння Господнього. У кафедральному соборі Святої Трійці зібралося чимало лучан, аби освятити свої великодні кошики. Лучанка Олена також прийшла до храму разом із родиною, аби освятити великодні страви. Звичайно, основне у кошику – це пасха, м'ясо, кубаса, яйця. От розмальовували писаночки разом, пробували принаймні розмальовувати разом писаночки з дітьми, хоч вони ще маленькі, але спроби були в нас. Як вийшло? Вийшло. На їхній вік більш ніж достатньо. І це наша історія, це відчуття родинного свята, коли всі збираються. Якісь такі клопоти всі наші відходять зовсім на інший план. Робота трішки наша теж зупиняється, скажімо так, бо дуже швидкий ритм життя. І всі збираються за святковим столом, згадують якісь спільні традиції, разом з тим діляться враженнями. Проте, кажуть віряни, страви – це не головне, а віра та щира молитва. На самому ж подвір'ї собору уже чимала черга до священнослужителів. Після того, як великодні страви освятили, люди йдуть до храму, щоб прикластися до плащаниці та поставити свічку за здоров'я своїх рідних. Не забувають лучани і про українських воїнів. За захисників моляться усі віряни. Ну, так як по традиції, все, і пасочка, і крашеночки, і ковбаска, і шинка, і хрін, і сіль, ну, все так, як має бути. Які є традиції у вашої родини, у вас по Пасху? Такі великодні свята. Великодні свята? Ну, родиною збиратися. А подивіться, що наготували все домашнє. Самі пекли Пасху, прикрашали, фарбували вранці сьогодні яйця. Напевно, в цибулі ви додали. Так, так, все натурально. Все натурально. Так. Які є традиції у вашої родини на Великодні свята? Ну, зараз вже не такі, раніше їздили до бабусі в село. І цілу ніч була служба, а так як зараз немає можливості такої, бо бабусі немає, то приходиться в день піти посвятити. Завтра вже будемо їсти освячене. Як вам краще, вночі освятити чи вночі? Та вночі воно ж так якось святковіше, але ще сьогодні працювати треба. Які є традиції вашої родини?
на великодні свята? Прийти посвятити Пасху, тоді всією сім'єю сісти за стіл, помолитися, подякувати Богу, що ми зустріли це свято, дочекатися інших ще свят, і щоб скоріше в нас настала перемога. І щоб всі наші хлопці верталися живі і здорові до своїх сімей. Разом із Христовим Воскресінням лучани вірять, що також уже скоро в Україні настане мир. І уже наступний Великдень військові святкуватимуть уже не на лінії фронту, а вдома у сімейному колі та під мирним небом. І до всеукраїнських новин. У ніч на 4 травня у Харкові було зафіксовано 2 влучання російських шахедів. Як повідомив мер міста Ігор Тереху, обидва влучання по цивільній інфраструктурі Основ'янського району міста. На місці одного з них виникла масштабна пожежа. Пострадала дитина 2010 року народження та жінка. Вони госпіталізовані. Ще одні 89-річні жінці надали допомогу на місці. Рятувальники ліквідували загоряння цивільної інфраструктури та дерев ще за 2 адресами. Як повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук, у ніч на 4 травня противник запустив 13 ударних плати по шахет та 4 зенітно-керовані ракети С-300. Усі пуски здійснились з Білгородської області. В результаті бойової роботи зенітні ракетні підрозділи повітряних сил та мобільні вогневі групи сил оборони знищили 13 БЛА у Харківській та Дніпропетровській областях. Президент України Володимир Зеленський заявив, що війна з Росією переходить у новий етап на тлі планованого наступу РФ. За словами президента, росіяни готують до спроб розширити наступальні операції. Зараз ми перед новим етапом війни. Окупант готується до спроб розширити наступальні дії. І ми всі разом, всі українці, наші воїни, наша держава, наші партнери, ми повинні зробити все, щоб зірвати російський наступальний задум, зазначив очільник держави. У Харкові Служба безпеки України затримала російського інформатора, який під виглядом прогулянок із собакою намагався виявити місця базування радіолокаційних станцій та зенітно-ракетних комплексів Збройних сил. За даними слідства, ці дані він мав передати окупантам для коригування ударів по підрозділах Сил оборони. Правоохоронці затримали фігуранта, коли він намагався приховано сфотографувати периметр одного з об'єктів українських військ. За словами слідчих, агентом виявився працівник місцевої виборчої кампанії, який ідейно підтримував росіян. Про свої проросійські погляди він неодноразово писав у Телеграмі. Також фігурант потай вивідував потрібну йому інформацію у своїх колег та знайомих. На Закарпатті працівники ТЦК відкрили вогонь у повітря через хуліганські дії ромів. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, роми стверджують, що представники ТЦК хотіли мобілізувати їхнього односельця, якого вранці зупинили на місцевому базарі. На знак протесту вони приносили до будівлі ТЦК шини та підвозили пошкоджені авто. Як повідомили у поліції, правопорушники зламали ворота до ТЦК, через що працівники були змушені відкрити вогонь у повітря. За інформацією правоохоронців, за такі хуліганські дії правопорушникам загрожує до 7 років позбавлення волі. Забезпечення одного військовослужбовця Збройних сил обходиться державному бюджету у 30 тисяч доларів або ж 1,2 мільйони гривень. Ця сума не враховує вартості зброї, якою користується солдат. Про це в коментарі Bloomberg повідомив заступник міністра оборони України Юрій Джигир. Чиновник не уточнив, який період часу охоплює така статистика. Щодо оборонного бюджету, Джигир сказав, що вартість мобілізаційної кампанії залежатиме від щомісячного призову, надходження допомоги та рішень про ротацію. Сполучені Штати ведуть переговори із партнерами у Великій Сімці щодо нового пакета допомоги Україні на 50 мільярдів доларів. Відшкодовувати витрати планують із прибутку від заморожених російських активів. Як пише видання Bloomberg, США пропонують очолити групу союзників, які надаватимуть Україні допомогу та наполягають на досягненні угоди під час зустрічі лідерів G7 в Італії в червні. Обговорення цієї теми було складним і домовленості можуть тривати місяці. Згідно з пропозицією, витрати на допомогу Україні планують відшкодовувати коштом прибутку від заморожених російських активів, за якими продовжують нараховуватися відсотки переважно в Європі. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» вітає усіх волинян із Великоднем. Нехай Воскресіння Господнє дарує добробут вам та вашій родині.
миру та перемоги нам усім. Зі святом! На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068-045-1004 або ж 050-782-4011. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.